Вітаю в ефірі новини на відкритому в студії Олександра Філь. І про події п'ятниці від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. У Дніпрі продовжують боротьбу зі стихійною торгівлею. За липень інспектори з питань благоустрою виписали 300 протоколів за порушення правил торгівлі та за захаращену міську територію. Кам'янська школа мистецтв стала учасником всеукраїнського пілотного проєкту «Мистецтво без обмежень». Викладачів навчатимуть, як працювати з особливими дітьми. На Дніпропетровщині підсумували обласний фестиваль талантів. Загалом участь у конкурсі взяли майже 200 мешканців із 47 об'єднаних громад. Водограй мистецтво. У Дніпрі відкрилася виставка оригінальних робіт митця з Індії Шрі Чинмой. У Дніпрі стартував чемпіонат міста з вітрильного спорту. За медалі в різних класах яхт змагаються півсотні спортсменів. Про це та інше більш детально. Знов плюс 28. Стільки нових хворих виявили за добу на Дніпропетровщині. Найбільше інфікованих – 15 людей у Дніпрі. Також серед тих, хто занедужав – мешканці Нікополя, Павлограда, Кам'янського та Тернівки, повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Загалом, з початку пандемії на Дніпропетровщині лабораторно підтвердили 1658 випадків COVID-19. Натомість в Україні чергові два антирекорди. За минулу добу зафіксували рекордну кількість захворілих – 1732 людини. Ушпиталили 330 осіб. Таку статистику наводять у МОЗ. При цьому одужали за день менш ніж 600 пацієнтів. Найбільше число нових випадків зареєстрували у Харківській, Львівській, Одеській, Чернівецькій, Івано-Франківській областях та в місті Києві. У МОЗ вкотре закликали людей не нехтувати правилами безпеки, носити маски, користуватися антисептиками та дотримуватися соціальної дистанції. Ви бачите, що ми зростаємо кожного дня. Ви бачите, що в нас до лідерів додались регіони, які ще вчора, я маю на увазі, там 2-3 тижні тому не давали такої картини щодо кількості захворюваних. Це і Одеська, і Харківська область. В нас Львівська область продовжує демонструвати заповненість ліжок більше 50%. На межі 50% перебувають зараз і місто Київ, і Чернівецька область, Рівненська область, Івано-Франківська область. У лікарні імені Мечникова знов рятують захисника з передової. Медики борються за життя старшого солдата ЗСУ з Миколаєва. Разом з іншим військовим він їхав на авто, яке в зоні операції Об'єднаних сил підірвалося на міні. Машину рознесло на друзки, побратим загинув. А 37-річного чоловіка в тяжкому стані на апараті ШВЛ доправили до Дніпра. У бійця відкрита черепно-мозкова травма, численні осколкові поранення голови, обличчя, грудної клітини, кінцівок та опіки. Осколок протитанкової міни серйозно травмував і праве око військового. Але офтальмологам його вдалося врятувати. Попереду в чоловіка тривале лікування, а потім реабілітація. Його состояние стає стабільніше, і ми сподіваємося, що він обов'язково виживе. Є всі предпосилки для того, щоб йшло нормальне виздоровлення. Він вже потихонечку починає дихати самостійно, менше отримує препаратів, які підтримують життєві функції. Ми всі, медики лікарні Мечникова, віримо, що він буде жити. Повний огляд. В лікарні Мечникова вже 2 місяці працює обласна програма «Гіпертонія». За цей час безкоштовний огляд пройшли понад 1300 пацієнтів із серцево-судинними захворюваннями. Сьогодні мечниківці проконсультували та обстежили членів обласної організації «Українське товариство сліпих». Загалом півсотні людей. Їх оглянули профільні фахівці – від офтальмолога до кардіолога. Виміряли тиск, перевірили рівень цукру у крові, зробили електрокардіограму. В обласному департаменті охорони здоров'я кажуть, зараз програма «Гіпертонія» діє лише у Дніпрі. Але незабаром її планують запустити в Кривому Розі, Нікополі, Павлограді та інших містах регіону. Якщо у нас людей багато, ми організовуємо і підвоз людей, люди приїхали. Здесь на одном этаже все работают у нас аппараты, которые обследуют людей.
і АКГ, і УЗД. І тому дуже удобно. Кожному чоловіку прикріпляється медсестра, яка допомагає. Думаю, буде продовжуватися в наступному році, тому що ми розуміємо, що 840 тисяч всіх треба пропустити через лікарню, через діагностику. Всім потрібно оказати в перспективі допомогу. Ми і ще раз пересмотримо можливості оказання допомоги нашим сліпим в нашій обласній офтальмології і одновременно посмотрим їх стан в отношении гіпертонії. Потому что часто эти заболевания, они граничат между собой, они пересекаются. Поэтому, когда мы имеем слепых людей, бывает часто осложнениями именно гипертонических состояний. Вуличній торгівлі бій. У Дніпрі продовжують боротьбу зі стихійною торгівлею. У рейди по виявленню незаконних точок фахівці КП «Благоустрій міста» виходять регулярно. Чергову інспекцію провели на вулицях Інженерна, Гладкова та проспекті Богдана Хмельницького. У міськраді кажуть, основне завдання інспекторів – не виписати якомога більше штрафів, а провести передусім роз'яснювальну роботу. Як пройшов рейд, знає наша Лідія Дмитрашко. Щодня інспектори з питань благоустрою проводять рейди в різних районах Дніпра. Кажуть, зараз у місті десь 70 точок стихійної торгівлі, які вони постійно моніторять. Однак порушників одразу не штрафують. Спершу просять прибрати продукцію. Це на дачі виростило, в самому-то ділі. Ви мене проганяєте. Ну що, я не можу дачне от це продати. А чому вони на ринку продають? Де ринок? Я не можу туди донести до того ринку. 50 рублів в день треба платити містовою, а я прийшла тут 5 рублів гроші продати. В інспекції з благоустрою кажуть, їх завдання не оштрафувати якомога більше людей, а передусім провести роз'яснювальну роботу. Однак оформлюють і приписи. Зараз найпильніша увага до численних стихійних майданчиків, де торгують баштанними. Коли стоїть тут бабушка, там з якимось відром помідорів, яблук, або груш, яких вона, або слів, які вона зібрала у себе на дачі, ми просимо її просто уйти. Ми таких людей, малоімущих, ми не штрафуємо. Там, де викладають точку, де лежить 10 тонн арбуза, або там 5 тонн арбуза, да, тут ніякої пощади в цьому плані не буде. Із стихійною торгівлею борються кожного дня, розповідають інспектори. По-перше, це порушення правил благоустрою. По-друге, продукція не проходить санітарний контроль. А по-третє, вуличні торгівці постійно залишають за собою купу різного непотребу. Остаються коробки, остаються поддони, остаються вон стаканчики, окурки. Все це, ніяких урн нету, все це залишається від цієї стихійної торгівлі. За липень інспектори з питань благоустрою виписали 300 протоколів за фактом незаконної торгівлі та захаращення міської території. Розмір штрафу – понад 1300 гривень. Якщо самостійно громадяни не звільняють дані об'єкти, на них складається протокол про адміністративне правопорушення, передбачене статтею 152. Дніпряни ставляться до стихійної торгівлі по-різному. Звісно, мішає. Це взагалі ужас. Если это уберут, это будет большой плюс. Абсолютно не мешают. Люди зарабатывают деньги, я это не осуждаю. Тут всегда свеженькое, с огородика, без нитратиков. Каждый растет для себя, а излишки продает. Отже, купувати домашні продукти з землі або ходити до магазинів кожен вирішує самостійно. Лідія Дмитрашко, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». На крок ближче до Європи. Кам'янська школа мистецтв стала учасником всеукраїнського пілотного проєкту «Мистецтво без обмежень». Вона одна із 17 закладів країни, які успішно пройшли відбір Мінкульту. В освітній програмі проєкту 4 модулі. В центрі уваги – навчання дітей з особливими потребами. Більше знає наша Вікторія Вахрушина. Кам'янська музична школа номер 2 втілює у життя мрії понад 200 дітлахів. Викладачі навчають малечу грати на музичних інструментах та співати. А нещодавно навчальний заклад став учасником пілотного проєкту «Мистецтво без обмежень». Для мистецького закладу це був важливий крок. Адже тут вже отримують музичну освіту декілька особливих дітей. У 7-річної
Дитиною Даринки складна патологія нервової системи. Мама привела її до музичної школи опановувати гру на флейті понад рік тому. Мама дівчинки каже, мріяли про це давно, але довго не наважувалися переступити поріг. Нині музика – невід'ємна частина їхнього життя. Найголовніше, розповідає пані Наталя, заняття допомагають її доньці. Просто це такий громадний шаг вперед. Ребенок, во-первых, став більш усидчивим, більш сосредоточеним. Тобто розвивається і пам'ять. Є проблеми по артикуляційному апарату. Немножечко, от даже логопед став замечати, що да, є подвижки в лучшу сторону. Ось шестирічна Кіра вже півроку займається з викладачем вокалом. Любов до музики у дівчинки змалечку. Батьки кажуть, донька то щось грала на барабанах, то співала. Тому вони одразу зрозуміли, її потрібно віддавати до музичної школи. Я рада тому, що дитина, в принципі, чим-то зайнятий, дитина увлечений. Преподаватели говорять, що, в принципі, дитина доволі перспективний і стоїть займатися. В садикі теж нам об этом говорять. Ми всячески стараємося займатися з ним. Фахівці говорять, мистецтво допомагає діткам з особливими потребами розкрити свої здібності, вчить тривалі концентрації та розвиває бажання спілкуватися. Тому викладачі музичної школи радіють, що стали учасниками всеукраїнського проєкту «Мистецтво без обмежень» і охоче допомагають своїм вихованцям долучатися до прекрасного. Я, в общем-то, з благодарністю навіть взялась за цю роботу, тому що я знаю, що це ребенок. И он должен получать развитие. А музыка очень сильно развивает, очень. И поэтому даже никаких не было сомнений о том, что у нас что-то не получится. Такий проєкт має 4 модулі та триватиме до кінця червня 2021 року. За цей час викладачів навчать, як зробити заклад фізично доступним для особливих дітей, як правильно організувати навчальний процес та, головне, як взаємодіяти з такими дітками та їх батьками. Мистецький проєкт включає в себе підготовку кадрів, викладачів, батьків, які будуть втілювати навчання дітей з особливими потребами. Нема ще якихось методичних розробок, нема якихось напрацювань в цьому напрямку. Це новий напрямок в мистецтві. Відверто кажучи, не всі викладачі ще готові і психологічно налаштувалися на таких дітей. Але ті, які хочуть, ми намагаємося надати їм знання. Ми вважаємо, що в нас є досвід мистецтву, ми вміємо викладати, але з такими дітьми треба специфічні знання. Загалом учасниками всеукраїнської програми стали 17 шкіл. Їхні викладачі не тільки навчатимуться, а й обмінюватимуться досвідом та розроблятимуть спільні проєкти. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Водограй мистецтво. Так назвав свою творчість митець з Індії Шрі Чинмой. Виставка оригінальних робіт майстра зробила тур містами України і тепер дісталася Дніпра. В художньому музеї представлені 144 картини. Відвідувачі можуть не тільки насолодитися мистецтвом, а й взяти участь в уроках медитації, побувати на міні-концерті медитативної музики і переглянути кінострічку про життя художника. У водограй творчості поринула і наша Лідія Дмитрашко. У художньому музеї Дніпра відкрилася виставка оригінальних робіт митця з Індії Шрі Чинмоя. Серед перших відвідувачів і пані Маргарита. Жінка розповідає, вона давня прихильниця творчості художника. Для мене це нечто потрясающе. Це погруження в особий мир, який недоступен більшості з нас в обыденной жизни. Это пространство наповнено светом, любовью, гармонией. Шрі Чинмой називав свою творчість «Водограй мистецтво». На виставці представлено 144 картини. Це абстрактні малюнки акрилом та ціла серія графічних картин з птахами. Через них автор передає свободу людської душі. Бо птахи літають у небі, а небо – це свобода. Шрі Чинмой, прежде всего, мастер медитації. И его искусство медитативное. Оно создавалось в глубоком безмолвии и несет вот именно отпечаток высших миров. У
музеї можна не лише познайомитися з картинами індійського майстра, а й послухати написані Шрі Чинмоєм музичні композиції. Вони супроводжують виставку його художніх робіт. А щодня з 15-ї години дніпряни можуть послухати цю музику в живому виконанні місцевого гурту. Ми граємо спокійну, красиву музику. Нас дуже вдохновляє музика Шрі Чинмоя, тому що, крім того, що він удивительний художник, він дуже глибокий, цікавий музикант і композитор. Його музика відрізняється глибиною, простотою, проникновенністю. Вона зовсім необычайна. Представлені на виставці і медитаційні книги художника. Крім того, відвідувачі зможуть взяти участь в уроках медитації для початківців та переглянути фільм про життя майстра. Ця виставка, я знаю, що вона об'їхала вже багато країн світу. І нарешті вона потрапила до Дніпропетровського художнього музею. Я думаю, ці такі, знаєте, медитативні рухи, які виникають від робіт цього видатної людини, особистості, вони в цей час неймовірно потрібні людині. У художньому музеї експозицію можна відвідати до 23 серпня. Вхід безкоштовний. Далі виставку індійського митця чекають у Нікополі, Миколаєві та Сумах. Лідія Дмитрашко, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Запальні й обдаровані. У Дніпрі пройшов третій обласний фестиваль талантів серед мешканців об'єднаних територіальних громад. Більше 200 учасників із 47 ОТГ боролися за перемогу в 4 номінаціях. Кожен мав записати відео свого номеру і надіслати його на адресу оргкомітету. Конкурсанти дивували журі та глядацьку аудиторію танцювальними, співочими, живописними талантами та кулінарними вміннями. Голосування за найталановитіших проходило на сайті оргкомітету. На церемонії нагородження переможців побувала і наша знімальна група. Фестиваль талантів проходить на Дніпропетровщині вже третій рік поспіль. Відбірковий тур через карантин був онлайн. Кожен учасник мав записати відео свого номеру і надіслати його на адресу оргкомітету. Вже вдруге взяв участь у конкурсі пан Денис. До Петропавлівського району чоловік переїхав з Луганщини. На фестивалі співав патріотичний реп. В пісні зізнався у коханні Україні. Як враження? Позитивні, перехвилювались, звісно, хвилювання було. То нічого страшного. Ви знаєте, любов до країни лежить у серці. Тим паче, що ми з окупованої території приїхали, переїхали сюди, працюємо тут, розмовляємо українською мовою і ми любимо Україну. У конкурсі пан Денис не переміг, однак його виступ зачепив аудиторію і він отримав приз глядацьких симпатій. Зізнається, взяло гору хвилювання, однак він не засмучується. Каже, наступного року повернеться за призовим місцем. Щоб пам'ятали, хто ми є, чиї ми діти, щоб не стидались ми землі, на якій нам жити. Косилися поля і заводи працювали, щоб і дивленці клопоти не знали. А от юні учасники колективу «Грація» дотанцювалися до першого місця. Для свого виступу обрали венський вальс. Хореографиня гуртка Христина каже, найскладніше для дітлахів було відпрацювати кожен рух, адже через карантин довго не репетирували. Вони не думали, переможуть чи ні, однак першому місцю зраділи. Говорять, фестиваль став чудовою можливістю для дітлахів продемонструвати свої таланти. Ми не гналися за першим місцем, ми просто отримали удовольствие. Во-первых, ми отримали огромний опыт і удовольствие в такому форматі відео. В дистанционном конкурсе получается. И не было цели идти на призовое место или первое. Мы просто делали то, что любим делать, то, чем живем. Вот. Как-то так и все получилось. Танцювальні номери, кулінарні шедеври, художній розпис та співи – цими талантами дивували учасники обласного фестивалю. Його організатори – Дніпропетровська обласна рада та громадська організація «Жінки плюс». На адресу оргкомітету надійшло майже 200 заявок – 47 об'єднаних громад Дніпропетровщини. Фестиваль складався із двох частин. Перша частина – це була онлайн-голосування, коли кожен вболівальник, кожен член територіальної громади міг сам голосувати, віддавати голос за свою громаду. І другий етап – це вже коли конкурсна комісія обирала друге і третє місце.
Голосування на сайті оргкомітету обласного фестивалю талантів завершилося 12 серпня. До фіналу відібрали 10 конкурсантів. Сьогодні пройшла церемонія нагородження, де переможці отримали свої заслужені нагороди. Вікторія Вахрушина, Кирило Ан, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». Все більше затишних дворів. Мешканці будинку номер 25 по вулиці Шолохова тепер можуть проводити вільний час на комфортному подвір'ї. Його повністю оновили завдяки проєкту «Двори для життя». Він – частина програми «Соціальна реконструкція 2020», ініціатором якої є Геннадій Гуфман. А втілює задум команда міського партійного осередку «Опозиційна платформа за життя». Кажуть, вже мають успіхи – це десятки реконструйованих міських дворів. Подробиці далі. Мешканці будинку номер 25 по вулиці Шолохова тепер із задоволенням проводять вільний час у власному дворі. Біля усіх 9 під'їздів там стало затишно та комфортно. З'явилися новенькі тротуари, бордюри, лави, клумби та декоративні паркани. Це чудесний проект. Коли ми о ньому услышали від нашого депутата Назарія Ігоревича Постольника, ми чесно не очікували, що це все буде в такі короткі сроки і так красиво. В течение місяця нам це все зробили, ведь це 9 під'їздів. Большое спасибо за скамейки. Отдых – это, смотрю, люди приходят, садятся, уже отдыхают. Проєкт «Двори для життя» діє вже 2 роки і є важливою частиною програми соціальної реконструкції 2020. Її ініціював керівник обласної організації «Опозиційна платформа за життя» Геннадій Гуфман. За час роботи проєкту команда ОПЗЖ допомогла навести лад та зробити охайними і комфортними десятки дворів у різних районах Дніпра. Серед них і 25-й будинок по вулиці Шолохова. Найближчим часом на його прибудинковій території планують озеленення. Осталась самая приятная часть этого проекта, а именно решить жителями, как будем чем будем наполнять полисадник. Активистами партии «Оппозиционная платформа за жизнь» будет организована поездка в питомник. Мы приобретем для жителей озеленение полисадников и вместе с жителями высадим, и жители будут дальше уже ухаживать за своими растениями. Зараз роботи з благоустрою тривають біля 85 будинків Дніпра. І щодня кількість городян, які прагнуть долучитися до проєкту «Двори для життя», збільшується. Люди приходять на зустрічі з депутатами, які проводяться у дворах систематично. Собралися обсудити продовження нашої соціальної реконструкції в рамках «Двори для життя». Тобто перший етап ми закінчили, як можна увидіти плітку, стовбики, заборчики. Сьогодні будемо обговорювати наповнення полісадників. Ну і дальніше, що ми повинні ще робити, так як в цих домах совєтської постройки ще дуже-дуже багато роботи. Проєкт «Двори для життя» довготривалий. У команді Геннадія Гуфмана кажуть, і надалі допомагатимуть городянам оновлювати прибудинкові території і робити їх зручними та затишними. Оксана Корнєва, Open News, телеканал «Відкритий». Попутного вітру. На воду вийшли кілька десятків суден. В Дніпрі стартував чемпіонат міста з вітрильного спорту. За медалі у різних класах яхт протягом 4 днів змагатимуться 50 спортсменів. Переможці поїдуть на всеукраїнські змагання, які заплановані на вересень. За перегонами на воді спостерігав і наш В'ячеслав Куліш. Вже на перших секундах гонки вперед виривається 13-річна Анастасія Герасименко. У вітрильному спорті дівчина чине з пелюшок. Любов до вітрил та безкрайніх водних просторів в неї від батька, заслуженого тренера України. Юна спортсменка – чемпіонка Дніпропетровщини у дитячому класі яхт «Оптиміст». На соревнованнях я почала участвувати 3 роки назад. Пришла в этот спорт с самого детства. Чаще всего 90% гонки – это старт. Чем лучше ты возьмешь старт, тим більше процентів того, що ти прийдеш перший. Ровесник Анастасії Артем Олійник нещодавно перейшов в інший клас човнів і одразу додав у майстерності. Правда, досвіду та практики ще не вистачає, зізнається хлопець. Був на класі «Оптиміст», плохо я на ньому ходив. Пересел год назад на этот класс и 5-й в Украине. Будет чемпионат Украины в Вишгороде. Хочу
первым место занят. Загалом у чемпіонаті міста беруть участь 50 яксменів. Переважна частина учасників – діти. Але за нагороди у своїх вікових категоріях та класах суден змагаються і відомі майстри вітрильного спорту Дніпропетровщини. Ігор Самарін, Денис Осляк, Софія Лижечко. Один із етапів відбору у нас на наступні соревновання – чемпіонат України. Участвують в різні класи, як вже говорили, там і діти, і в тому числі олімпійські класи, клас 470, де представлені наші спортсмени, лучші, скажімо, так, на сьогоднішній день спортсмени України, члени національної збірної. Вітер і погодні умови – один з вирішальних факторів у вітрильному спорті, кажуть тренери. Якщо слабий вітер, буває везіння, навіть спортсмени, які менше підготовлені, але їх може бути просто якісь непредсказуемі вітрові умови, дозволяють вийти вперед, то в такий вітер вже первыми ходят только уже, кто имеет хорошее мастерство, умение владеть яхтой. Змагання триватимуть 4 дні. Найкращі спортсмени у вересні представлятимуть Дніпропетровщину на 2 чемпіонатах України. Серед юнаків у Вишгороді та серед дорослих у Маріуполі. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Бажаємо, щоб з вами завжди був попутний вітер. Залишайтесь відкритим і до зустрічі в наступному ефірі.